українці, держава не отримує від цього, а отримують корупціонери Фірташ, Льовочкін і Бойко, тому що вони мають прикриття. То при Януковичу забрали задарма ці мережі, тепер при Порошенку далі задарма продовжують ними користуватися. Тому у нас три вимоги. Це скасування абонплати. НКРЕКП тільки зупинило це рішення, ми вимагаємо його скасування. У понеділок ми будемо на засіданні НКРЕКП, і ми цього вовка здеремо овечу шкуру рошенівську. І ви всі побачите, що цією рошенівською овечою шкурою корупція, і корупційні клики, корупційне нутро. І вони хочуть продовжувати грабувати українців. Наступна наша вимога. Я сьогодні вранці подзвонив в приймальню президента і повідомив про те, що фракція Радикальної партії вимагає зустрічі з президентом Порошенком для того, щоб вимагати відставки голови НКРЕКП Вовка, який є ставленником президента Порошенка. Якщо президент не знайде можливості зустрітися з нашою фракцією, ми підемо до нього. Ми всієї фракції підемо в адміністрацію президента і вимагатимемо зустрічі із президентом Порошенком, на який будемо ставити одне питання. Це відставка НКРЕКП корумпованого складу і відставка голови НКРЕКП Вовка, якого туди делегував президент Порошенко. І третя наша вимога — це повернення до державної власності газорозподільчих мереж. Вчора цю вимогу ми висловили уряду, бо це рішення має бути уряду. Я сподіваюся, що уряд ближчим часом це питання врегулює. Якщо ні, ми будемо... Я з них душу витрусу. І з президента, і з уряду, і з НКРЕКП. Але я не дам їм, щоб вони грабували українців, і щоб Фірташ, Льовочкін і Бойко під прикриттям Порошенка збагачували свої кишені. Якщо ваш антикорупційний комітет вчора оголосив новий конкурс на посаду аудитора НАБУ, як вважаєте, взагалі, яка перспектива того, що з другого разу виберуть депутати все ж таки нового аудитора НАБУ? Фракція Радикальної партії наполягає на тому, що і аудитором НАБУ, і державним чиновником, і всім, хто завгодно в Україні, мають бути українці, а не іноземці. Тому наш підхід не змінився, ми будемо голосувати тільки за громадянина України, аудитора НАБУ. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб в парламенті невідкладно був прийнятий закон про відповідальність народних депутатів, державних чиновників за подвійне громадянство. Що коли в депутата, в чиновника є по кілька паспортів, треба забрати мандат і звільнити з держави. Вчора Нацрада заборонила відкликати вашого представника з наглядової ради НСТУ. Яка ваша реакція? Чи погоджуєтеся з цим? Ми будемо наполягати на тому, що фракція відповідно до закону має представництво в наглядовій раді і суспільного телебачення. Наш представник, який там був, В'ячеслав Козак, він втратив довіру, нашу, мою довіру. А моя довіра – це безцінно. Якщо втратив, то це як вовчий білет в зубах. Двірником в туалеті прибирати не візьмуть, якщо немає довіри Ляшка. Тому ми зробимо все, щоб відкликати його. А що він зробив? Чому втратив довіру? Втратив моральні якості, які дають йому право представляти потужну команду Радикальної партії в наглядовій раді. Проголосував за обрання представника олігарха Пінчука Тетяни Лебедєвої головою наглядової ради суспільного телебачення. Ми суспільне телебачення створювали не для того, щоб його приватизовували олігархи. Тому мої представники за це голосувати не будуть. А той, хто проголосував, я його кончу, я його відкличу.